Автором проведення такого фестивалю є Зоя Семенівна, мати покійного Максима. У нього 21 жовтня був день народження, і власне саме тому в ці числа ми проводимо цей фестиваль, тому що Максим завжди мріяв, щоб у Вінниці проходив середньовічний фестиваль. Чесно кажучи, розумієте, я так подивлюся на небо, це жовтень місяць, якби міг бути мороз, могло бути, а вже от третій рік підряд, от жовтні місяці у нас от така погода. І на день народження Максима. Я кажу, подивлюся на небо і думаю, Максимку, ти нам допомагаєш, щоб була така погода. І чесно, таке відчуття, що він радіє з того, що дійсно такий турнір є, що він буде, і ми прикладемо всі сили, щоб далі він продовжував, щоб він був став традиційний, і скільки можна буде сил, стільки буде. До нас приїхало декілька представників 12 клубів з 10 міст України. Всього понад півсотні учасників. Наш цей турнір входить до всеукраїнської серії, за якою буде виведено рейтинг сильніших бійців України.